Всім доброго дня. Зараз ми знаходимося в Новотроїцькому, приїхали в новий пункт вигрузки волонтерки. Привезли речі, які потрібні нашим бійцям. Як ви бачите, настрій наших бійців бойовий. Камери, да? Бля. Да. На боку дверь тоді. Возьми, возьми. Хорошо, хорошо. Положи. Хорошо. Це яких позицій, де знаходяться наші хлопці, просять матраси, подушки, тому що кияні подушки в такому стані. Наступного разу все ж таки розкажіть, як вам тут служиться, що у вас тут доброго, хорошого відбувається? А що відбувається? Воєнний стан. Так. Це краще чи гірше? Ну, я знаю. Звісно, гірше. Гірше. Ну, а що, це нормально? Звісно. Можливо, він потрібен був раніше? Може бути. Отак. Військові коментують введення військового стану. Тому що ще раніше треба було признати. Аннексія Крима, а воєнне положення. Чому такого немає? Не аннексія Крима, це воєнне положення должно ще було тоді бути. Хорошо, музика грається, веселяться, нормально?
Це тут війна, а в Київці війни немає, там все добре. Ресторан не працює. До речі, ми сьогодні були. До речі, ми сьогодні були в місті Бахмуті, заїжджали до блукаючих волонтерів. Є така організація. Ми залишили там буржуйка, їм була потрібна для наших бійців іншу частину, коли, куди вони збираються їхати. Вони нам дали інші речі, мішки, що нам потрібно було для тих частин, в які ми їдемо. Тож співпраця між собою волонтерів є. Я знаю Раїса Шматко, це наша волонтерша відома, вона співпрацює з бахмутськими волонтерами, тобто є взаємодія, люди працюють, допомога хлопцям потрібна, тож давайте не будемо залишатися осторонь, тому що це війна наша, я б так би сказав, і нам потрібно перемагати. Хлопці достають правильну машину, яка їхала сюди спеціально для цієї частини. Везли цю правильну машину. Мікрохвильова піч, наскільки я знаю, їде хлопцям з правого сектора. Стоїть хлопці калорифер. Тому що є казарма в будівлі, а є і палатки, в яких живуть наші бійці. Електроплитка для приготування печі. От нові електричні калорифери. Наші бійці завжди раді, коли приїжджають волонтери. Бажаю здоров'я, жму 5. Це все ваше. От дівчата отримали такі теплі шарфи, як бачили.
задоволен. Я йду до церкви, коротше. Там вечірня Виринеться це вже по моє, блядь. Ви ще фотографуєте це за ним? І знову вкладаються речі, чергова перезагрузка автобуса, що достало, що потрібно. Я так розумію, сьогодні Новотроїцьку ми залишаємося на ночівлю, поспілкуємося з нашими бійцями, дізнаємося, як проходить їхня служба, що тут відбувається, що їм потрібно, важливо нам дізнатися, щоб наступного разу зібрати потрібні речі. На цьому буду закінчувати це відео. Підписуйтесь на мій канал особистий Сергій Новіков. Ми це відео будемо поширювати. До нових зустрічей. Працюємо для вас і задля перемоги. Але